Путін має вибір: або дипломатія та деескалація, або ж загострення і катастрофа. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Підбиваючи підсумки року на чолі США, Байден зазначив, що допоміг Україні зброєю та сучасним обладнанням на $600 мільйонів. До того ж, на тлі російської загрози підсилюватиметься східний фланг НАТО. Він зауважив, що це суттєво підвищить ціну російської агресії, а майбутні фінансові санкції здатні поставити російську економіку на коліна. Якщо вони справді зроблять те, на що здатні тими силами, які зосередили на кордоні, це буде катастрофою для Росії, якщо вони стануть просуватися вглиб України. А наші союзники та партнери готові покласти серйозні витрати і значну шкоду на Росію та російську економіку. Всі кажуть про те, що Росія контролює постачання енергоносіїв, які споживає Європа. І що? Те, що вони заробляють, становить близько 45% від їхньої економіки. Тож я не думаю, що тут йдеться про вулицю з одностороннім рухом. Перекиданням військ та ультиматумом до НАТО Путін перевіряє реакцію Заходу, вважає Байден. Він підкреслив, що не піде на жодні угоди щодо неприйняття України до Альянсу, попри погрози з Москви. При цьому Джо Байден вважає, що Путін насправді не хоче масштабної війни. Я вважаю, що йому дуже важко звикнути до того, що він вважає найбільшою трагедією в історії Росії. Берлінський мур впав, імперія втрачена, сусіди пішли і так далі. Радянський Союз розколовся. Він намагається знайти місце Росії у світі між Китаєм і Заходом. Я б не міг сказати, що Путін знає, чого він хоче і що він збирається робити. Я здогадуюся, що він щось зробить, бо тепер він змушений щось зробити. Не панікуйте та не біжіть до крамниць по гречку та сірники. Такими словами до українського народу звернувся президент Володимир Зеленський. Він закликав зберігати спокій та критичний погляд на будь-яку неперевірену інформацію про нове можливе вторгнення російських окупантів. На його думку, держава-агресор навмисно сіє паніку та невпевненість у населенні, щоб послабити можливий опір та віднадити бізнес-інвесторів. Зеленський попросив зберігати гідність і гордість, щоб не підігравати агресивним намірам Москви. Водночас він запевнив, що влада тісно співпрацює з партнерами щодо дипломатичного вирішення ситуації та посилює військо. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. А також емоції інвесторів та кон'юнктура для бізнесу. Послабити Україну, щоб примусити до поступок, створити такий фон, щоб наше «ні» звучало слабше. США готові перекрити кисень Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, у Білому домі вже ухвалено рішення про готовність запровадити дуже болісні санкції проти РФ у разі нового масштабного вторгнення російських військ до України. Сполучені Штати розробили пакет дуже болісних санкцій проти Росії, які здатні завдати руйнівного економічного удару. Я не можу розкривати всі деталі, тому що наразі на фінішній прямій йде робота з узгодження дій між Сполученими Штатами та їхніми європейськими союзниками. І дуже важливо їй не нашкодити. Але принципово, що рішення в Вашингтоні вже ухвалене. США готові застосувати всю потужність своїх економічних і фінансових інструментів, щоб перекрити кисень російській економіці та російським багатіям. Росія також втратить доступ до цілої низки важливих для неї і для її розвитку технологій. Дмитро Кулеба підтвердив, що Сполучені Штати виділили Україні $200 мільйонів додаткової безпекової допомоги. За його словами, США готові і надалі збільшувати обороноздатність України. Йдеться не лише про оборонний пакет у $60 мільйонів, який ми вже отримали в грудні, але й про додаткові обсяги обладнання та оборонної зброї,
включно з летальною. Оборонною, але летальною. Сьогодні я також можу підтвердити, що адміністрація Байдена нещодавно схвалила виділення $200 мільйонів додаткової безпекової допомоги Україні. Це збільшує загальний обсяг допомоги США на зміцнення безпеки та оборони нашої держави до $650 мільйонів за 2021 рік. До того ж, Україна має позитивну динаміку у перемовинах про постачання військово-технічної допомоги не лише зі США та Великої Британії, але й з низки інших держав. Сполучені Штати не єдина країна, яка нас в цьому підтримує, і у нас є дуже позитивна динаміка у вирішенні питань військово-технічної допомоги з низкою інших країн. Про Велику Британію ви всі чули, тут вже немає що коментувати, але Сполученими Штатами та Великою Британією перелік країн не обмежується, і я вдячний їм всім. Коментуючи вірогідність вторгнення Росії, Кулеба зазначив, що вона вже в Україні і вже вбиває українських солдатів. А саме військове вторгнення не можна розділяти на велике або маленьке. Росія здатна діяти нелінійно. Але помилки 2014 року не мають права на повторення. І тому ми не сприймемо жодні спроби, якщо вони будуть, наголошую, якщо вони будуть, пояснити Україні, що не треба чогось робити для стримування Росії, тому що це недостатньо велике вторгнення, або це недостатньо доказів, що це саме російські солдати, може це знову там фермери, шахтарі, або взагалі невідомі зелені чоловічки. Все це пройдено. Всі ці уроки історії вже вивчені. Понад 40 країн-учасниць установчого саміту Кримської платформи уже призначили контактних осіб для координації роботи. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Консультації з ними за усіма напрямками Кримської платформи пройдуть у першому півріччі цього року. Наразі в нас відбуваються якби не просто дискусії, консультації чи обговорення, але й абсолютна робота практична над графіком наших заходів спільних, які ми, як міністр закордонних справ, будемо промотувати за кордоном і допомагати їх організовувати і в експертному середовищі світу, і серед міжнародних організацій, і по двосторонній лінії, тому що публічність цих справ вона є ключовим сьогодні. Я просто думаю, що треба пояснити, і в тому числі тим, хто буде нас дивитись, що якщо ми думаємо, що те, що знаємо ми, українці, є даністю, це не так. В це треба вкладати ресурс постійно. В політику невизнання, в політику того, що робить Російська Федерація в окупованому Криму щоденно, як вона заміщує населення, як вона вивозить культурні об'єкти і артефакти, як вона проводить незаконні археологічні розкопки, як вона проводить незаконні виставки, як вона проводить незаконні реставраційні роботи. Це все є те, що потрібно в щоденному режимі пояснювати. Саміт Кримської платформи відбувся у Києві 23 серпня минулого року. Участь у ньому взяли представники 46 країн на чолі з президентами, головами урядів та парламентів, міністрами закордонних справ та послами. Вони підтвердили підтримку територіальної цілісності України та заявили, що не визнають російську окупацію Криму. Кримська платформа працюватиме за 5 напрямками: зміцнення світової позиції, невизнання окупації Криму, упровадження санкцій, протидія порушенням прав людини, безпека судноплавства, а також подолання економічних та екологічних наслідків окупації півострова. Друга поспіль тиха доба на фронті. Уперше з початку року. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, російські окупанти жодного разу не відкривали вогонь в бік позицій українських захисників. Цьогоріч таке фіксується у-5. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою українськими військовослужбовцями. Упродовж минулої доби, 19 січня та станом на 11 годину поточної доби, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Водночас російські окупанти зібрали заборонену зброю поблизу лінії фронту. Про це повідомляє українська сторона спільного центру контролю та координації. Йдеться про 61 одиницю, зокрема десяток танків, майже 4 десятки броньованих бойових машин, 4 БМП, артилерію та інше. Таким чином окупанти створюють передумови для подальшого загострення, зазначають в СЦКК. А також намагаються приховати свою злочинну діяльність від спостерігачів. Нарімана Джеляла тримають в найсуворішій інформаційній ізоляції. Про це повідомив адвокат Микола Полозов, який відвідав у СІЗО Сімферополя першого заступника голови Меджлісу, якого окупанти звинувачують у диверсії на газопроводі. За словами захисника, в бранці немає ані газет, ані радіо чи телевізора. А за місяць йому передали лише 5 листів, попри те, що у цензура лежить товста пачка. Ймовірно, із сотень повідомлень від друзів, знайомих та просто небайдужих людей. Несмотря на эти ограничения, Нариман демонстрирует очень мощный позитивный настрой и готов решимости дать бой, продемонстрировать всю гнусность и ложь сфабрикованного дела, стыдливо спрятанную следователями в многотомную обертку под названием «Дело о диверсии». В эти длительные выходные дни Нариман много читал. По счастью, книги из тюремной библиотеки ему все еще позволяют читать, а также усиленно готовился к предстоящему процессу. В остальном, в его тюремном быту все без существенных изменений. Его все так же держат в так называемом спецблоке для особо опасных арестантов, и он все так же в маленькой двухместной камере с еще одним заключенным. Отношения у них хорошие. Ожидает вручения обвинительного заключения после его подписания прокурором. В Україні розпочався черговий спалах коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Напередодні зафіксували близько 18,5 тисяч нових випадків захворювання. Тобто хворих побільшало у 10 за 10 днів. Найгірша епідситуація зараз у західних регіонах. Міністерство охорони здоров'я звернулося з листом до Кабінету міністрів України з проханням скликати комісію ТЕП та НС та розглянути питання встановлення на території Івано-Франківської області червоний рівень епідемічної небезпеки. Нагадаю, що на сьогодні у нас всі регіони перебували в жовтому або в сигнальному помаранчевому рівні епідемічної небезпеки. Це перша область, яка знову ж таки наблизилась до червоного рівня епідемічної небезпеки. При цьому кількість госпіталізацій зросла лише удвічі. Кількість смертей від ковіду залишається приблизно на тому ж рівні – щодня від 100 до 200 людей. За минулу добу від цієї хвороби померла 131 людина. Зростання кількості захворювань медики пояснюють поширенням штаму Омікрон. Він рідше спричиняє серйозні симптоми, ніж попередні варіанти ковіду. Тобто госпіталізації при Омікроні менше, але цей варіант дуже заразний. Ним можуть інфікувати навіть повністю вакциновані люди. Наразі в Україні підтвердили наявність Омікрону у 10 регіонах. А в окупованому Криму заявили про 342 нових випадки COVID-19. 13 людей на півострові померли від цієї хвороби. Окупаційна влада повернула обмеження для літніх людей. Їх знову відправили на обов'язкову самоізоляцію. А підприємцям рекомендували відправити половину працівників на дистанційну форму роботи. Британський прем'єр оголошує, що Англія відкривається. Тут скасовують суворі антиковідні заходи. В Англії ми припиняємо використання обов'язкових сертифікатів вакцинації. Велика Британія була першою країною світу, яка обмежила міжнародні подорожі на тлі приходу штаму Омікрон. У грудні уряд знову порадив людям працювати з дому, носити маски та пред'являти паспорти вакцинації. Однак в Англії тепер обмеження знімають. Відтепер уряд більше не просить людей працювати з дому, і тепер люди можуть вільно обговорювати умови повернення до офісу зі своїми роботодавцями. Також уряд більше не вимагатиме обов'язкового носіння масок. Міністр охорони здоров'я країни каже, що послаблення стали можливими завдяки успішній програмі протидії вірусу. Додаткові щеплення у нас зробило найбільших громадян серед країн Європи. Ми створили найбільшу програму тестування та закупили найбільше противовірусних препаратів у Європі. Сьогодні ми йдемо ще далі.
Незважаючи на те, що кількість нових випадків коронавірусу через заразніший штам Омікрон зросла у Великій Британії до рекордного рівня, смертей і госпіталізацій більше не стало. Прем'єр каже, що Україна зможе нормально співіснувати з вірусом. Він також зазначає, що найближчим часом може переглянути правило обов'язкової самоізоляції для тих, у кого було виявлено ковід. Варто відзначити, що Шотландія, Уельс та Північна Ірландія впроваджували власні антиковідні правила. Вони суворіші, ніж в Англії, проте останніми днями їх також стали послаблювати. Сніговий хаос на південному сході Туреччини. У провінціях Газіантеп та Діярбакир на дорогах застрягли тисячі автомобілістів. Температура повітря у регіоні опустилася до -3. Нинішні снігопади називають найпотужнішими для Туреччини за останні півстоліття. У деяких районах за добу намело метрові кучугури. Заблоковано багато міських доріг та міжміських трас. З автомагістралі у Газіантепі довелося евакуювати близько 2800 людей. Майже 200 з них доправили до лікарень. Ще близько 7000 людей продовжують залишатися в автомобілях, що застрягли в заторі. Турецькі військові доставляють людям на гелікоптерах гарячу їжу. Немає комунальників і поліції, дуже шкода. 1,5 години вже минуло, як виїхав з ринку. Проїзду немає, тому автівку припаркував он там. Дорогу, яку я раніше долав за 15 хвилин, їду вже 1,5 години. І то не доїхав, отам припаркувався. Є товариш, який тут неподалік живе. Піду до нього. Іншого виходу немає. Жодної роботи не бачу, лише прибирають сніг. Якщо у влади немає солі, давайте її купимо. Схожа картина у Діярбакирі. На прибирання снігу в містах і на трасах вивели важку техніку, але поки що вона не справляється. З гюветів витягли близько 2000 автомобілів. Військові гелікоптери також евакуювали жителів гірських районів, які опинилися у сніговій пастці.